Літній вечір у краєзнавчому музеї. Лунає музика, поспішають гості з подарунками та квітами. Невимушене спілкування. Все це для цієї молодої та чарівної дівчини. 16 серпня для мешканців Білгород-Дністровського відкрили ім'я нової художниці. Анастасія Харченко, акарманка, навчалась у міському ліцеї, за фахом кінорежисер. Зняла фільм про рідний край та повернула сюди не з новою стрічкою, а з яскравими полотнами, де зображені натюрморти та улюблене море. Малювати почала десь 3 роки тому. Перша виставка відбулася в Києві і дуже успішна. Я насколько правильно поняла, что вы недавно начали рисовать, да? Почему? Как это произошло? Этот вопрос-сюрприз для меня тоже. Это, наверное, необъяснимо, как почему возникла любовь, или я встретила какого-то правильного человека, почему я столкнулась с живописью именно в это время. Это необъяснимо, и я себя спрашиваю, почему не раньше, сколько же всего нового я могла бы открыть для себя. Но, наверное, всему свое время, 3 года назад я впервые взяла в руки кисть. Як зізнається Анастасія, раніше її ідеї стали у пригоді для написання сценарію до фільму, а зараз відображаються на полотнах. На виставку до Білгород-Дністровського запросила всіх своїх друзів. І дійсно, зала була повна. Завітав навіть консул Румунії в Одесі Еміль Рапча. Розпочала захід та ознайомила присутніх з біографією майстрині пензля директор краєзнавчого музею Тетяна Біла. И мы, конечно, очень рады представить сегодня новое имя для горожан. Это Анастасия Харченко. Может быть, вы ее знаете в других амплуа, но сегодня она у нас как художник с персональной выставкой. И мы очень рады, что музей сегодня Белгород-Дністровський, он первый, кто открывает это имя как художника. Добрі слова та захоплення побаченим в цей вечір висловлювали відома акарманська художниця Олена Кравець, начальник відділу культури та друзі Анастасії. Просто достойно восхищения, потому что я вообще люблю, я уважаю людей, которые вообще что-либо делают, там, не знаю, вышивают, вяжут, ну что-нибудь. А когда человек делает столько за 2 года, то это, конечно, браво. Привітати Анастасію з відкриттям виставки прийшов і Віталій Піньковський. Вони познайомилися під час зйомок фільму «Бекендор», відмітила автор полотен. Хочу сказать, что я имею большое удовольствие в том, что смог поспособствовать данной прекрасной выставке, как я вижу, шикарного художника Анастасии Харченко, великолепного режисера фільму «Бекендор». Продовжили спілкування гості вже у дворі краєзнавчого музею, де відбувся розіграш однієї з картин серед присутніх поціновувачів мистецтва. Посол Румунії Еміль Рапча заспівав пісню. Іншу свою роботу Анастасія подарувала у фонди закладу. Зазначимо, що виставка триватиме до 9 вересня, отож не втрачайте можливості в останні дні літа 2018 року насолодитись прекрасними картинами талановитої художниці. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.